calendar. Календар Адвенту. Ніна Наркевич. Щасливий святий вечір. Читає Євгеній Бразов-Брушковський. Сьогодні Марічка дуже поспішала додому. Насилу дочекалася вона останньої години навчання в школі. Сьогодні святий вечір, а завтра Різдво. Марічка дуже любить різдвяне свято. Тоді так гарно вдома, так гарно в церкві. Мабуть, мамуся вже прилагодили святу вечерю. А ялинку ще вчора тато приніс на двору, і Марічка вже прикрасила її. І янголики вгорі під зіркою, і кольорові ланцюжки, і золоті горішки. Тільки все якось не так весело на душі, як завжди було в цей вечір. І тато, і мама потихеньку сумують. Це теж бачить Марічка і знає, чому. Ось уже скоро рік, як братик Юрко поїхав від них у далеку подорож на великім кораблі. Він минулого року закінчив морську школу, то поступив на службу до морського флоту. Часто присилав він листи до тата і мами, багато цікавого в них оповідав про всі ті країни, де встиг уже побувати, і ніколи не забував він своєї сестри Марічки. Завжди кілька привітних, веселих слів було для неї. Завжди обіцяв привезти Марічці гарних гостинців зі своєї подорожі, а от уже другий місяць, як перестав писати. Мама і тато питали скрізь, що сталося, і от сказали, що під час великої бурі на океані той корабель, де був Юрко, розбило, і досі не знають, де всі люди з корабля, хто живий, хто загинув, але потішають, що, мабуть, усі врятувались, тільки ще не мають вістки про них. І яке ж це буде свято без Юрка? З такою думкою добігла дівчинка додому та, перестрибуючи по 2-3 ступні, піднялася по сходах і війшла до їхнього помешкання. Вже темніло. В їдальні коло ікони мамуся засвітила лямпаду. В світлі її привітно всміхалася на іконі Мати Божа до Ісусика. Було тихо і якось ще більше сумно, як завжди в останній час. Мама ще порилася в кухні, але все вже було готове. Стіл був накритий вишиваною скатертю. Там уже лежав рум'яний різдвяний колач, а на пучечку сіна стояли полумиски з кутею та узваром. Мабуть, треба вже прилагодити посуд для вечері. «Піду запитаю в мами», – подумала Марічка і побігла до кухні. «Я вже прийшла, мамо!» – почала Марічка та завмовкла. «Мами очі червоні. Плакала?» – несміло вона запитала мами. «Де тату, мамусю? Вже смеркло, може лагодити посуду для вечері?» «Так, донечко», – відповіла мама і зітхнула. «Будемо починати вечерю. Тільки сьогодні святий вечір, і ти постав таріль для Юрка теж. Його нема з нами, та хоч його місце, його таріль буде між нас». В голосі мами забриніли сльози. «Добре, мамо!» І Марічка швидко вибігла з кухні, щоб і собі не розплакатись. Незабаром усі зібралися до їдальні. Не сміявся і не жартував тато з Марічкою, як завжди. Дівчинка потихеньку сіла на своє місце. Мама засвітила свічку. «Ну що ж, будемо вечеряти, Іване?» Вже перша зірка засвітилася. «Хоч і нема з нами нашого Юрка, то, може, вона йому десь засвітить?» Тато похилився. Мимоволі очі всіх звернулися на місце, де стояло порожнє крісло, а перед ним на столі Юрків таріль, що прилагодила Марічка.
тато почав молитися. Слова молитви промовляв уголос, а за ним їх повторювало потихеньку мама і Марічка, а в думці бриніли другі слова, якими вона зверталася до Божої Матері, що ласкаво всміхалася до неї з ікони. Так їй здавалося. «Пречиста Діво Марія, верни нам нашого Юрка, верни нам його!» У цю мить за дверима почулися кроки. Хтось узявся за двері, пробував відчинити, тоді задзвонив. «То, мабуть, хлопець, що газету носить, по гроші прийшов», – сказала мама. «Я зараз». «Та ж двері не замкнені», – відповів тату, та й пішов до передпокою. Та ще він не встиг переступити порога, як двері відчинилися, і в них стояв Юрко в морській уніформі з валізкою в руках. «Юрчику! Синку!» – скрикнула мама, а тато вже обіймав хлопця. А Марічка, вона вже протиснулася поміж татом і мамою і повісилася братикові на шию. «Отож бачиш, яка несподіванка для нас!» – шепитала вона. «І який то був щасливий святий вечір! Такого, здавалося, ніколи не було в цій хаті. Весело вечеряли, сміялися, гомоніли. Після вечері засвітили ліхтарки на ялинці та співали коляди. А потім Юрко оповідав про свої пригоди на морі. Марічці він привіз багато гарненьких мушельок, прикладав до її вушка і казав: «Слухай, як шумить у мушельці, це хвилі говорять». Так із мушелькою в руці і заснула Марічка. Та снилися їй хвилі, а на них Юрко в човні. Над човном простягла руки пречиста діва, ніби захищає його. Опубліковано у збірнику «Сніжинки», упорядкувала Марія Юркевич, видану у Філадельфії в 1960 році.